Робот-хірург нібито давно не диво, але всі операції, про які я розповідала вам раніше, хоч і проводив робот, але контролювала їх людина. І от уперше робот планував і робив операцію сам. Цього залізного хірурга зробили в США. Його звуть Стар. І він прооперував свиню, провів їй лапароскопічну операцію з анастомозу – тонкої кишки. Це дуже складна, вимагаюча ювелірності операція. Та навіть після неї лікарі кажуть, що поки людину-хірурга замінити неможливо. Але Стар – це крок до цього. Привіт, я Анна Черненко і це новий випуск «Вісті здоров'я». Що в нас сьогодні? Вчені хочуть перепрограмувати людину та відтермінувати старість. Відеоігри для лікування депресії. І для чого у космос хочуть відправити сперму? Новина про проєкт, який має вкласти на лопатки старість, наробила нереального розголосу. Її буквально охрестили технологією безсмертя. Мільярдер Джеф Безос вкладає величезні гроші у стартап. Що ж відбувається? Вчені шукають спосіб перепрограмувати геном людини. Хочуть навчитися повертати зрілі соматичні клітини у стан індукованих стовбурових клітин. І так організм має омолоджуватися і навіть самовиліковуватися. Команда, яка працюватиме над цим, крута. Там кілька нобелівських лауреатів і запаморочливий бюджет у понад 3 мільярди доларів. У попередніх випусках «Вісті здоров'я» ми вже розповідали, чому антибіотики не можна пити без призначення лікаря. Що це буквально вбиває наших онуків і правнуків через появу стійкості до препаратів. Тому таку собі революцію у світі медицини зробили техасці. У тамтешньому центрі медичних наук досліджують унікальні нанопрепарати, які можуть вирішити проблему резистентності бактерій, так звані наноантибіотики. Що ж в них нового? Це молекули з двома частинками гідрофобною та гідрофільною, і завдяки цьому балансу препарат менш токсичний для людини. Якщо пропустити весь складний процес, як то все і чому працює, на виході виходить, що бактерії просто не зможуть виробити стійкість до наноантибіотиків. До речі, в Україні від квітня 2022 року планують виписувати та продавати антибіотики за електронними рецептами. Тим, хто цьому обурюється, треба знати, що до 2050 року одна смерть, пов'язана зі стійкістю до протимікробних препаратів, ставитиметься кожні 3 секунди. Нині Всесвітня організація охорони здоров'я назвала проблему резистентності однією з 10 глобальних загроз здоров'ю населення, що стоять перед усім людством. А далі три новини, які варто знати українцям. У МОЗ інформують, що за кошти програми є підтримка, в аптеках можна придбати лікарські засоби. Хто може скористатися цим? Покупці від 60 років, у яких є зелений сертифікат, і вони можуть розрахуватися карткою є підтримка. Придбати можна виключно лікарські засоби, зареєстровані у держреєстрі. Не можна купити засоби з недоведеною ефективністю, БАДи чи медприлади. 1 лютого 2022 року в Україні стартувала кампанія зі щеплення дітей, які пропустили або не зробили взагалі вакцинацію від поліоміеліту. Це захворювання може загрожувати невиліковним паралічем і навіть смертю протягом кількох годин. До 10% паралізованих внаслідок поліоміеліту помирають через те, що параліч уразив саме дихальні м'язи. Найбільш вразливі до поліо – діти до 6 років. Ліків від поліоміеліту не існує. Єдиний спосіб захиститися – щеплення. У планах на 2022 в Україні створити можливість подавати через портал «Дія» або через єдиний портал адмінпослуг прижиттєву згоду чи незгоду на пожертву органів для трансплантації у випадку смерті. До речі, у середині січня у дитячій лікарні Перше територіальне медичне об'єднання міста Львова провели унікальну операцію з трансплантації печінки однорічному хлопчику з Прикарпаття. 4 місяці мама з дитиною прожили в лікарні, очікуючи на операцію. Донором органу став чоловік із Вінниці. Згоду на трансплантацію дала його сім'я. Усе більші плани на опанування космосу ставлять медицині безкінечну кількість питань і завдань. Одне з них – чи зможуть розмножуватися люди поза Землею та що зміниться у питаннях репродукції. Це питання зараз досліджують команди вчених багатьох країн. Наприклад, триває експеримент, під час якого на космічній станції астронавти вирощували заморожені ембріони мишей. Так з'ясовують, чи потрібна гравітація для розвитку. У перспективі ще кілька досліджень у майбутньому. У позаземну подорож планують відправити екстремофілів. Це така спільна назва для істот, які здатні жити та розмножуватися в екстремальних умовах, щоб розкліткувати, що там буде з ними.
І теж у планах відправити на орбіту місяця сублімовану сперму, проаналізувати, як поведе собі рідина в інакшому радіаційному середовищі. Ковбаса, антидепресант, міні-робот лікуватиме зламані кістки та окуляри, що допоможуть бачити незряче. Здорове тіло, здорові харчі. І науковці все цікавіше підходять до нашого з вами раціону. Пропоную вам невеликий топчик продуктів, які вчені переробили, аби і корисно, і, сподіваюся, смачно. Дієтична картопля. Так-так, із вуглеводної суперзапрещенки для всіх спортсменів картопля перейшла в графу «Дозволено їсти». І зробили це німецькі селекціонери. Вони вивели сорт «Лінелла». У цій картоплі вуглеводів на 30% менше, ніж у інших видах. За відгуками, ця картопля м'яка на смак і прекрасна для запікання. Якщо ви веган, то часто повз полиці з шоколадом доводиться йти з заплющеними очима. Солодощі частіше виготовляють для мас-аудиторії. Окремим групам споживачів доводиться розшукувати собі ласощі. Перевертає ринок «Чоколад екстра веган за». У Німеччині та Бельгії працюватимуть окремі лінії для виготовлення екстра веганського шоколаду. Що ж в ньому, окрім, звісно, какао? У шоколадках є порошок, ядра соняшнику та органічний рисовий сироп. Останнє саме й дає солодкий смак. Чи пам'ятаєте ви отця Федора з 12 стільців і його шалений підйом на гору з ковбасою? Думаю, його порадувала наша наступна новина. Англійці почали виготовляти ковбасу, що позбавляє тривоги. Ні, вона не нашпигована чимось заспокійливим, це просто рослинна їжа з особливими компонентами. У Вегенлі Делі, це виробник рослинної їжі, для виготовлення ковбас беруть найнеочікуваніші складові – від баобаба або лукуми до аюрведичної готуколи, яка нібито і бореться зі стресом. Узимку травмпункти заповнюються як ніколи. Якщо ви за 2 місяці зими жодного разу не танцювали на кризі, то ви щасливчик. Уявити картину – підковзнувся, упав, гіпс – легко. А як вам додати в неї роботів? Вчені з Японії і Швеції створили нову технологію, яка зрощує кістки. Вони розробили міні-робота, який працює за принципом тім'ячка у немовлят. Як поступово міцнішає тім'я, так і накладені на кістку смужки – наногелю з водоростів, полімера та мембрани з білками та липідами під дією струмою збільшуються та твердіють. Куряча кістка, яку помістили в середовище, схоже з внутрішнім середовищем людського тіла, зрослася прекрасно. Зламане зростять роботи, а от відірване приростить коктейль. Поки це фантастика для людини, але ось для земноводних – реальність. Ампутовані лапки приростила жабам команда канадських і американських науковців. Кажуть, це вдалося їм завдяки біореактору. Це теж їх розробка з силікону та павутинного шовку, які помістили в гідрогель, та регенераційному коктейлю. Відомо, що в його складі 5 пептидів, які в місці ампутації стимулюють стовбурові клітини. Вчені переконують, що через 1,5 року у жаб відросли кінцівки, лише трохи менші, ніж були. Наступний етап досліджень торкнеться вже з савців. Але коли він стартує, поки невідомо. Скільки разів ви чули міф про те, що комп'ютерні ігри вчать вас агресії? Якщо і досі в цьому переконані, то от вам. З'явилися відеоігри, які виявляють і лікують депресію. Платформа Тімія зібрала дані здорових людей і понад 2000 пацієнтів у глибокій депресії. І розробила кілька простих ігор із нейропсихологічною основою. У геймерів просто під час гри аналізується погляд, мікровирази обличчя, голос, кількість помилок і реакції. Таким чином, пограли та отримали зріз свого самопочуття. До речі, якщо ви тривалий час пригнічені, не списуйте це на погоду чи не гаразди на роботі. Депресію в всьому світі мають 280 мільйонів людей. Варто знайти гарного лікаря, а не чекати весни чи просто шукати нову роботу. У мережі безліч соціальних експериментів, коли зряча людина ставить себе на місце незрячої. Часто це роблять, щоб показати, наскільки інфраструктура та побут довкруг не пристосовані для людей з вадами зору. Ви теж можете колись спробувати, тільки не робіть цього самотужки, це дійсно небезпечно. Німецькі винахідники спробували зробити реальність доступнішою для незрячих. Вони представили окуляри з інфрачервоною технологією, яка допомагає орієнтуватися в просторі. Як на мене, це такий собі удосконалений тепловізор.
В управу вмонтовані інфрачервоні камери. Картинка з них йде в комп'ютер, який складає таку собі карту місцевості. Тим часом пов'язка на руці має спеціальні вібруючі приводи, які визначають відстань до об'єктів. Чим ближче перепони на шляху, тим інтенсивніше вібрація. Далі у нас у випуску розмова з фітотерапевтом. Говоримо про народну медицину. Фітотерапія – це лікування травами. Різноманіття рослин має цілющі властивості і з давнього часу використовується для приготування всіляких засобів для оздоровлення. І фітопрепарати є основою народної медицини у багатьох країнах світу і точно є в Україні. І сьогодні потрібна при лікуванні багатьох захворюваннях саме ось орієнтація на фітозасоби. І також використовується при реабілітації. У нашій студії сьогодні Наталя Абрабенко, експертка з фітотерапії, консультант фітоцентру «Народні ліки», і в якому вона працює вже багато років. І, власне, досвід у народній медицині, у фітотерапії в неї вже майже 25 років. І, зокрема, є досвід, особистий досвід роботи з Зубицьким, і цей досвід був перейнятий. Я вас вітаю, пані Наталі, в нашій студії. Власне, перше питання, щоб люди зрозуміли, що щось міняється, хоча таке давній час, да, коли працюють саме з травами, з фітопрепаратами. Як виглядають зараз сучасні фітопрепарати? Що це? Що можна побачити, що можна використати? Современные фитопрепараты – это очень широкий ассортимент. Во-первых, это просто травы сухие, которые заваривают и пьют. Во-вторых, это капельки. Это наш как бы такой препарат самый главный – капельки, которые приготовлены на основе рецептуры ученицы Данила Зубицкого. Таблетки фито, фитосвечи, фитомази, фитокремы. В общем, все, что есть химического происхождения, такие же препараты есть и растительного происхождения. Косметологические средства, лосьоны, шампуни. В общем, все абсолютно. Тобто, як раніше звикла, да, що це тільки трави, які заварюються, від цього давно відійшли і набагато більше, так? Правильно? Очень много, так. Я вважаю, що зараз как бы равноценно є представлена і фітотерапія, точно так же, як і хімія. Якщо ми говоримо тоді про методи лікування, от які вони зараз, так? Відповідно, може, від препаратів чи від захворювань? Конкретно методи лікування нашого фітоцентру основані на народній медицині, яку, как бы, опыт народної медицини отримала я лично у Данила Зубицького, з яким 7 лет мы работали, были филиалом киевской аптеки Данила Зубицкого, ездили 2 раза в год на семинары, которые проводил лично он. И я считаю, что именно он передал нам этот опыт. Народная медицина немножко отличается от официальной медицины тем, что лечит всего человека. Если к нам приходит человек и жалуется на какую-то проблему, то мы анализируем состояние организма всего человека, хотим понять, от чего это происходит, и тогда уже назначаем препараты фито конкретно для устранения данных симптомов, но и не забываем причины, так как мы лечим всего человека, а не данное место. Зрозуміло, це дуже важливо, тому що часто саме шукають люди від якоїсь певної хвороби для якогось певного органу, так, підтримку, а треба думати про комплекс, так? Вот именно в этом особенность народной медицины. Лечит народная медицина всего человека, а не конкретную болезнь. Дякую. Я ось це таке велике питання, напевно, поставлю вам щодо серцево-судинних захворювань. Це величезна галузь, дуже великий відсоток людей хворіють саме на це. І навіть ми не говоримо про людей похилих, так? Це дуже молоді такі хвороби. От що б ви порадили саме, на що звертати увагу, якщо ми говоримо про народну медицину? От, почнемо з сердечно-сосудистих захворювань. Саме головна причина сердечно-сосудистих захворювань – це склероз сосудів, артерій, и тромбоз венозных сосудов, вен. Вот от этого мы и отталкиваемся. Если человек уже в возрасте, а мы знаем, что у всех уже после 40 лет, может быть, сейчас уже и раньше, начинают откладываться холестериновые бляшки на сосудах. Холестериновые бляшки, холе по латыни желчь. То есть, когда у человека уже желчь немножечко, печень немножко выработалась, желчь загустевает, нарушается ее отток, и по большому счету, грубо говоря, это отложение желчи на сосудах, холестериновые бляшки. Естественно, чтобы эти холестериновые бляшки растворить, понизить уровень холестерина в крови и этот процесс вернуть назад, мы начинаем просить УЗИ печени, чистим желчный пузырь, восстанавливаем структуру печени, то есть назначаем холинолитики, гепатопротекторы, капельки либо таблетки, которые чистят сами сосуды от холестериновых бляшек, чтобы расширить просвет. И в таком плане мы лечим именно артерии. Вены тромбируются, и варикозное расширение вен, и тромбофлебит, они воспаляются, рожистое воспаление, в общем, разные проблемы, отеки.
Тут мы лечим вены. Вены уже как бы не привязываем мы ни к какому органу, потому что это нужно лечить конкретно, надо назначать венотоник, который повышает тонус вены, чтобы она не расширялась, не розета, а тонизировалась, и лучше был венозный отток. И стеночка, чтобы ее была не толстая, а тоненькая, чтобы просвет тоже был широкий, и был хороший венозный отток. Назначаем препарат, лечащий вены. И в этом как бы самая главная основа всех сердечно-сосудистых заболеваний. Чистим артерии от холестериновых бляшек и повышаем тонус вен, улучшаем, разжижаем венозную кровь. Хочу спитати, а ви так роз'яснили детально? І дуже часто глядачі орієнтуються ось на те, що почули, те собі придбали і лікуються. Чи варто все ж таки проконсультуватися ще з фітотерапевтом? Обязательно нужно проконсультироваться, потому что ведь не приходит человек и не говорит, у меня проблема с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Он приходит, жалуется на сердце, на головные боли, на отеки на ногах, то есть более конкретно. И там, где стенокардия, например, задыхается человек, грудная жаба, чувствует, как бы не может, да, вот тут вот сдавливает у него в груди. Поэтому что такое стеноз? Это сужение. То есть это сужение коронарных сосудов, которые питаются сердце, от того, что они уже заплыли жиром, холестериновыми бляшками. Мы назначаем обязательно капельки либо таблетки, которые расширяют эти сосуды, чистим эти сосуды, улучшается питание сердца, человек уже не задыхается, пройдя 10-20 шагов, а как бы все больше и больше он может пройти и чувствует себя лучше. Но, в принципе, каждая конкретная проблема решается с конкретным человеком и индивидуально. Да, индивидуально. Тут нельзя сказать, что именно вот эти там пейте два препарата, чистящие сосуды и разжижающая кровь. Если бы вы с 40 лет все это пили, то не было бы проблем к 60 с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Но, к сожалению, приходят уже с проблемами. Шлунок. Оце так само величезна проблема, яка стосується українців, так дуже так, питання дуже багато. Питання плохое, так? Так, і, напевно, ще й лікування, яке потім накладається і відбувається так само на шлунку. От що тут? Желудочно-кишечний тракт – це теж основа основ. Ми всі отримуємо питання в основному. Только из желудочно-кишечного тракта, только в больнице нас кормят через вены. Поэтому и главная проблема этих органов решается, но тут несколько проблем. Желудок. Бывает нарушена моторика желудка, вялый желудок. Бывает пониженная кислотность желудка. Бывает повышенная кислотность желудка. Это проблемы именно с желудком. За нарушение оттока желчи, печень, нарушение секреции поджелудочной железы, диспанкреатизм. Но и каждое нарушение как-то проявляется. Например, вялость моторики желудка после еды тяжесть. Отрыжка, неприятное ощущение. Съел немного, окажется, что у тебя желудок переполнен. Это симптом сниженной моторики желудка. Пониженная кислотность, идет диспепсия, брожение, отрыжка. Тоже очень неприятные ощущения. И они начинаются после еды у тех людей, у которых пониженная кислотность. У кого повышенная кислотность, проблемы на голодный желудок. У кого очень повышен желудочный сок, кислотность, тот наоборот чувствует боли и неприятные ощущения, жжение в желудке. Натощак, на голодный желудок. Только немножко поел, эти проблемы уходят. Но еще, к сожалению, очень часто бывает, что затекает застойная желчь в желудок и вызывает его воспаление. Вот приходят люди, как бы желудок красный, воспален, и в то же место как бы атрофия слизистая, то есть он плохо переваривает пищу. Вот тут уже надо смотреть УЗИ печени, что виновато в том, что желудок воспален. Либо нарушение оттока желчи, либо повышенное кислотность желудка. И вот тут мы спрашиваем, когда у вас проблемы начинаются с желудком? После еды, либо до еды? Если после еды, это значит пониженная кислотность. Если до еды, значит повышенная. Дякую. Ви знаєте, ми сьогодні розберемо людину так за частинками, скажімо так, образно. Ендокринна система, як може допомогти народна медицина саме тут? Тому що ось, напевно, проблеми перебої з гормонами, гормональним фоном, вони викликають таку найбільшу тривожність, да, у людини. Ти не розумієш, де проблема, тому що ну, ця проблема виливається в якісь такі різні речі, неприємні речі. Так? Ну, да, я б сказала, це саме загадочна і саме важна ендокринна система. Во главі її стоїть робота щитовидної желези, яка, к сожалению, у нас после Чернобыля у всех спровоцировано. И я бы сказала, что идеальной щитовидной железы нет ни у кого. Плюс жизнь вся в стрессах, и поэтому она реагирует тоже на это очень сильно. По эндокринной системе я бы сказала, что травы, наверное, единственные препараты, которые могут как-то поддержать эндокринную систему, потому что официальная медицина предлагает только гормоны. Либо выжидательная позиция. Будем смотреть, как будет развиваться дальше. По нарушению функции щитовидной железы тоже. Она как бы очень редко бывает, что она болит, печет. Бывает, конечно, при аутоиммунном тиреоидите, что она печет. Или когда уже большое увеличение, она душит. Но, как правило, у людей начинается совсем не с этого. А начинается там с раздражительности, с бессонницы, плаксивости, малейший стресс, колотится сердце, когда уже сильное нарушение, тремор, дрожат руки, внутри какое-то такое состояние неприятное.
И при этом человек делает УЗИ щитовидной железы, у него все идеально. И он как бы ее отбрасывает, начинает лечить нервную систему. А причина всего – тиреотоксикоз. Поэтому как бы тоже железа не болит, но она разрушает костную систему, нарушается кальциевый обмен, она нарушает всю эндокринную систему, и поджелудочную, и надпочечники, и яичники. Как бы нет такого органа, который бы не задела нарушение функции щитовидной железы. Дякую. И вы сколько разів назвали, що треба, щоб правильно виписати, да, ось ці фітопрепарати, пройти УЗІ, да, УЗД. Да. З якими, така невеличка від вас консультація, навіть схема роботи, так? З якими довідками, з якими, не знаю, документами, від яких лікарів как треба до вас йти? Люди, які к нам збираються приходити, вони дзвонять. У нас не каждый день есть консультация, у нас консультация среда и пятница, поэтому, во-первых, узнают, когда день консультации. Консультация у нас бесплатная, хочу сказать, как бы так, как нам очень интересно, чтобы люди лечились правильно и наши препараты помогали. Они помогают лучше тогда, когда они назначены профессионально. Поэтому спрашивают, у меня вот такая-то проблема. Мы говорим, желательно, какие иметь обследования. Человек приходит, но самое важное – беседа. Потому что вот человек звонит, говорит, у меня повышенная кислотность, желудок печет, не могу. Лечу уже 3 года, хожу, пью все омезы, мне ничего не помогает. Потом в беседе выясняется, что у человека пониженная кислотность, а затекает желчь, разъедает слизистую желудка, поэтому он не получает результат от лечения. Практично так же, как на приеме с классичным терапевтом. Так, размова, диалог. Размова, диалог, да. Дякую. А от чи правильно казати, що до фітотерапевта має прийти кожна людина, яка захворіла, щоб консультуватися? Чи при якихось окремих так, випадках ви б рекомендували? Ну, от, наприклад, ви вирішили к нам прийти. От ви прийдете, що ви купите? Приходят очень многие, которые говорят, дайте мне что-нибудь почистить печень, дайте мне что-нибудь почистить почки. Этих людей, кстати, стало намного больше, чем даже 5 лет назад. То есть люди стали более сознательные. Вот такие как бы сами покупают. Но когда человек приходит и говорит, вот какая-то другая проблема, он не знает, что ему купить. И тогда ему провизор говорит, пожалуйста, идите на консультацию, вам потом порекомендуют. К нам приходят очень сложные случаи, те, которые уже обходили по кругу очень много таких химических всех медицинских центров, которые не могут найти проблему и говорят, вы наша последняя надежда. Как бы простые случаи все идут в поликлинику и лечатся, а к нам уже приходят те, которые на чем-то застряли. Например, вот аллергический конъюнктивит. Мне просто смешно. Проблема с глазами у людей. Слезятся, чешутся, пекут, краснеют. Они капают капельки гормоны, антибиотики, тоже лечатся годами, нет эффекта. Получается, что это аллергический конъюнктивит, начинаем чистить печень, укреплять иммунитет, люди выздоравливают. То есть любая ерунда, хронический цистит люди тоже лечат годами. Чуть перемерзла цистит. А проблема в том, что мочевой пузырь полон солей, что там уже как бы моча настолько концентрирована солями, она как ропа солевая, и она постоянно раздражает эту слизистую, и малейший какой-то там сбой иммунной системы, и тут же воспаляется он. Тоже люди пропивают курс антибиотика, месяц, два, три, все хорошо, ноги промерзли, где-то там посидела на холодном, уже цистит. Тоже как бы растворили соли, все прочистили, все хорошо. А от ви якраз сказали, да, що люди до вас приходять за допомогою, часто які тривалий час шукають свого лікаря, да, препарати. Да. А от будь-якому нашому глядачу, мені в тому числі цікаво, який він буде, мій курс лікування? 3 місяці. Це у нас мінімум, мінімальний курс лечения 3 місяці. Щитовидку ми лечимо гораздо дольше. Поджелудочную теж желательно полгода, коли диспанкреатизм, знижена функція поджелудочної желези, склонність к поносам. Люди теж, це дуже тяжело, как бы, можуть з цим справлятися. Тоже мы же советуем, что ее, как бы, чтобы восстановить, так как она постоянно ж получает нагрузку от питания, поэтому она тяжело как бы восстанавливается. При поддержке травками она еще ничего, потом бросают рано пить, опять может сбиться. Щитовидная железа, поджелудочная, чистить сосуды тоже советуем, как бы, тоже где-то с полгодика. То есть 30... Три – это точно. Но многие начинают, месяц пропьют, стало лучше и бросают, поэтому многие и 3 не пропивают. Але тоді ж не варто чекати результата. Конечно. Еще хотела добавить вот такое заболевание, как подагра, отложение солей мочевой кислоты. Это тоже системное заболевание, которое проявляется, болят суставы, но чтобы его вылечить, нужно чистить почки,
чистить желчь в желчном пузыре, назначать диету, чтобы с ним справиться. Причем наша диета, именно эта диета Данила Зубицкого, отличается от той диеты, которую назначает официальная медицина. В общем, как бы сложно, болят суставы, а мы пока объяснишь человеку, что для того, чтобы эти соли не образовывались в кишечнике, не всасывались, выводились хорошо почками, что нужно всего человека лечить. И тогда это дает хороший результат. Вам доводиться еще и таким, знаете, пояснювати людині, як вона сама працює, да, щоб зрозуміти. Я думаю, це 90% моєї роботи. Чоловіку, який прийшов, здав всі аналізи по щитовидці на железі, у нього все хорошо, все ідеально, але він не спить, плаче, не може слова сказати, його всього трусить. Я полчаса беседую, убеждаю його, що давайте лечити щитовидну железу. Он, нет, у мене все нормально. Но жити я не можу. Дякую. Я хочу спитати вас про побічні ефекти від фітопрепаратів, від народної медицини. Про це не завжди говорять, але цікаво почути. Побочные эффекты бывают у химических препаратов, которые токсичны. Вот фитопрепараты дают в начале лечения обострение. Например, вот у нас есть препарат, который лечит остеохондроз, выгоняет соли из позвоночника. Он начинается с небольшого обострения. В том месте, где откладываются соли, бывает, возникает неприятное ощущение. И мы даже их назначаем, обычно наша терапевтическая доза 5 капелек, а мы их начинаем с одной. И каждые 3 дня прибавляем по 5. Казалось бы, там какие-то 5 капелек, но они вызывают такое обострение, что в начале нашей работы люди звонят, и мы уже как бы стараемся, если человеку приходит в состояние обострения, назначать очень постепенно. Вот фитопрепараты дают обострение в начале. Если воспалительный процесс, он тоже травка дает в начале обострение. Например, аднексит хронический, воспаление яичников, тоже вначале будет немножко обострение, и только потом будет улучшение. Це не страшно, це загострення, тому що я думаю, одразу, знаєте, така сирена в голові вмикається. Ні, ну це ж не загострення, що чоловіка везуть на скорої допомоги. Ні, це просто как бы мы предупреждаем, что вот вы, например, лечите у нас хронический аднексит, поболят яичники, може реагировать грудь, в общем, так как мы всех предупреждаем. Дякую. І, напевно, одне з головних питань, де можна познайомитися з вашими препаратами, отримати консультацію, щоб дійсно не просто говорили так теоретично, а вже людина могла прийти і консультація буде її індивідуальна. Ну, це в наших фітоцентрах. У нас є фітоцентр на вулиці Большой Панасовской, 24, і філіал на метро Масельского, но Московский проспект. Ну, можно всегда нам позвонить, и если вам удобно в этот район подойти, то мы всегда скажем. Дякую. Там тоже есть консультации бесплатные. Дякую, пані Наталя. І наостанок невеличке від вас побажання нашим глядачам, які такі, знаєте, сумлінні, і вони шукають допомогу для себе, тому що зараз дуже багато людей, які дійсно потребують. Ну, мої завжди пожелання сводяться к тому, що не дожидатися критичних состояний, а приходити, коли маленькі сигнали організм вам дає, і тоді вже починати пробувати, тому що фітотерапія іменно лечить как бы, хронічні заболівання, нарушення якихось состояній. Операбельних ми вже как бы, не лечимо больних. Они уже... Ми пытаемся всім внушити, що потрібно не допускати болезнь. Наприклад, чистити сосуд, уже когда вам 40-45 лет, периодически 3 раза в месяц пропейте какие-то травки, прочистите сосуды. Но к нам же уже обращаются, когда шатает, когда уже теряем сознание, когда уже совсем плохо. Вот как бы стараться относиться к своему здоровью повнимательнее и помнить, что ваше здоровье нужно только вам. Це така профілактика. Да, люблю себе, значить, є профілактика. Правильно, вот как сейчас многие люди. Вот хочу почистить печень. Я понимаю, что я там не сижу на диете, что я ем все вредное. Хочу прочистить почки. Я очень уважаю таких людей, которые еще здоровые, но хотят как бы быть здоровыми еще долгие годы. Сподіваюся, до вас будуть приходити саме такі люди все більше і більше. Ну, і більше, вже багато років, спасибо, приходять, да. Це прекрасно. І я хочу подякувати нашій гості, пані Наталі Абраменко, яка є консультантом фітоцентру «Народні ліки» і, власне, експертка з народної медицини вже довгі-довгі, майже 25 років. Сподіваюся, в нас буде більше здорових харків'ян, які до вас так само заглядатимуть за цією потрібною профілактикою. Да. Больных лечить сложнее. Профилактику здоровым делать легче, а с больными уже, конечно, намного сложнее. Дякую. І наостанок новина, яку чекали всі, хто боїться уколів. До речі, цей страх називається трипанофобія. Розробили новинку нідерландці. Пацієнта щеплюють лазером. Це така собі безігольна ін'єкція, у якій струмінь рідини нагрівається і вистрілює за допомогою лазера. Потужності стає на те, щоб прострілити шкіру. Чекаю на появу лазерних шприців в Україні. Може, за кілька сот випусків «Вісті здоров'я» покажемо, як це працює. Я Анна Черненко, і наші випуски шукаєте на сайті «Вісті.Ньюз», на ютуб-каналах «Вісті Ньюз» і «Лікарі Харкова». І, звісно, у нашому тік-ток «Мам, я здоров». Люблю вас, бувайте!